Зима поряд, і хоча, здається, до неї ще декілька місяців, погода свідчить про інше. Бабине літо, за прогнозами синоптиків, вже гайнуло, а в листопаді варто чекати і на перші заморозки. Хоча думати про утеплення у селі треба було влітку, та ще є час виправити ситуацію. Як це зробити якомога ефективніше та з найменшими витратами? Теплими лайфхаками ділимося в сюжеті. Холоди змушують утеплюватися та заганяють українців по домівках. Однак навіть там тепер зігрітися важко. Опалювальний сезон ще не настав, проте і на нього цьогоріч розраховувати не варто, попереджає влада. Адже цієї зими температура в оселях буде на кілька градусів нижче. Тому будувати стратегію зігріву варто зараз. Так робить і дніпрянин Сергій. Про це почав міркувати ще влітку. Перед зимою, в принципі, коли ще тепло, але вже так осінь наступає. Я стараюсь просмотреть все свои окна, на окнах по всем щелям проверить резинки, посмотреть, ну, насколько они живые, стоптались, не стоптались, в какой они форме. Если они уже подсохли, стоптались, то их совершенно спокойно можно поменять на более свежие. Стоят они копейки, а в общем-то вот эти сквозняки, они перекрывают хорошо. Таким чином Сергій не тільки позбувається протягів, а ще економить до 15% тепла. Однак холод проникає не тільки через погано утеплені вікна. Ще один канал витоку тепла – вентиляція. Через неї воно не тільки витягується, а й проникає холодне. У мене дом старий, тут вентиляція очень-очень хороша, вона рассчитана на печне отоплення навіть. І тому летом вона працює отлично, а зимою аж чувствується, що в вентиляції воє вітер. Соответственно, я совершенно спокойно вот перед зимой уменьшаю проход воздуха в вентиляцию. Частично перекрыть вполне нормально. Зимой из-за большого перепада температур у нас вентиляция будет работать все равно как часы. Оскільки закривати вентиляцію повністю не можна, то треба перекрити її частково – спеціальними дверцятами або шматком картону. За допомогою такого лайфхака можна підняти температуру в квартирі на 5-7 градусів. Приборкати холод допоможе й утеплення дверей. Між ними та коробкою рекомендують додати гумові або поролонові ущільнювачі, щоб не гуляв вітер. Дніпрянин Сергій каже, у холоди намагається не тільки все утеплити, а й максимально зловити можливе тепло. Сонечко надо ловить, особенно если у вас, вот как у меня, южная сторона, штора открывается, и солнце, когда выходит, явно чувствуется, что теплее. Это тоже, там тепла не настолько много, но оно все не будет лишним. Якщо ж ви вирішили утеплитися капітально, то спеціалісти рекомендують розпочати з фасаду будинку. Така термоізоляція має низку переваг. Серед них – збереження тепла, економія на опаленні, захист від вологи і звукоізоляція. Коли утепляється дім, у нас йде економія на електроенергії, на отоплення. Тобто літом прохладно, у дому свій мікроклімат. Є стіни, які йдуть промерзання, грибок внутрі домів. Тобто цього після утеплення фасадів воно щезає. Тобто нету промерзання і влага не попадає. Термоізоляція фасадів збереже тепло на понад 30%, кажуть спеціалісти. А утеплюють стіни найчастіше пінопластом або мінеральною ватою. Мінеральна вата, звісно, буде дорожче. Вона сама по собі дорожче стоїть. Стоїмость за квадрат, ну, оцінюється все по квадратним метрам. Тобто, ну, ціна варіює там від 350 гривень до 450 гривень. Вони утримують тепло в домі однаково. Вот. Просто что если разное бывает, пожар какой-то там, замыкание электрики, то минеральная вата, то есть она до огня, то есть не берется. Ілля каже, попит на утеплення цьогоріч зріс майже утричі, як і ціни на будматеріали. Однак термоізолювати фасад будинку можна і власноруч. Головне – робити це за теплої безвітряної погоди та дотримуючись певних правил. Саме головне – це брати 10-й пінопласт, не менше. Потому что у него плотность больше, и он не так пропускает холод. Пропенивать швы, чтобы не было никаких мостиков холода. Щоб, я думаю, все вийде. Тож, економте ресурси, бережіть тепло і грійте не лише тіло, а й душу. У цьому допоможе віра в скорішу перемогу. А як утеплити не будинок, а себе – дивіться у наступних випусках новин. Дар'я Пшенічна, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».